Привіт, дітки та батьки, якщо ви дивитесь цю казочку та слухаєте. Сьогодні казочка буде довга, мало буду говорити. Казка називається «Чарівне горнятко». Почали слухати. Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці – писанки, файніші, ніж у кокосові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки – Марійку, Ганусю і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував. А як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата вдались дуже вродливі, як три корчики квітучої калини. Одного дня чоловік взяв своїх доньок у поле сапати мандибурку. Несподівано з лісу виїхала бричка і стала на дорозі просто їхньої нивки. З брички зліз якийсь панок. «Добрий день, Газдо! Гризеш пісну нивку?» «Гризу, панночку!» «І твої доньки все життя будуть отак гризти?» «Віддай, будуть, бо ніхто не знає, яка доля чекає людину!» «А я знаю, – хвалиться панок, – у вашої старшої доньки буде щаслива доля, як віддасте її за мене!» Чоловік здивувався. «А ви хто такий?» «Я Ольдеквіт, найбільший пан у сусіднім краю!» Чоловік задумався. Правду сказати, він навіть утішився, що хоч одна його донька не буде бідувати. Може, ще й молодшим сестрам не дасть каратися на світі, а чимось допоможе, бо матиме свідки. «Ну то що, Марійко, підеш за панича?» Марійка глипнула на Ольдеквіта, файний, з блакитими очима і чорною чуприною. «Піду, тату». Тоді старий каже: «У неділю справимо весілля». «Е, ні, весілля буде в моєму палаці», – заперечив пан. «Але мусите пустити молоду тепер, най іде зі мною». Чоловік подумав і погодився. «Ходи, Марійко», – сказав панич дівчині. «Перед нами далека дорога, а сонце вже на заході». Дівчина попрощалася з ріднею, сіла у бричку і поїхала. Минув тиждень, але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув і рік, а чоловік нічого не знав про свою доньку. Стало знову сапання. Газда вийшов у поле з Ганусою Василинкою. Сапали стільки, сапали, коли з лісу вийшов Ольдеквіт. «Добрий день, – каже, – що далі, гризете своє поличко?» «Та гриземо, тручаємо помалу свою біду. А як наша Марійка, чому не приходить?» «Має малу дитину. Просила, щоб Гануся приїхала до неї хоч на тиждень, допомогла їй». Гануся аж підскочила. «Я поїду, тату. Марійці самій сумно. Побавлю дитину, і їй весело буде. Прийду і розповім, як вона газдує». Чоловік дав згоду. Гануся сіла у бричку коло Ольдеквіта і поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік. Про Марійку і Гануся ніхто нічого не чув, гейби каменем у воду впали. Настало знову літо. Чоловік вийшов у поле сапати мандибурку з наймолодшою донькою Василинкою. З лісу й цього разу над'їхав Ольдеквіт. «Добрий день, – каже, – що гризете досі бідну землю? А що маємо робити? Мусимо працювати або втримати грішну душу в тілі. А де наша Гануся? Чому так довго не вертається додому?» «Я вже не раз хотів її привезти, але Марійка не пускає. Каже, що їй буде сумно без сестрички. Гануся трохи заслабла і просила, аби Василинка приїхала в гості хоча б на 3 дні. Потім разом повернуться додому». «Я поїду, тату, ненадовго, лише на 3 дні, пустіть мене!» «То їдь, але вертайся за 3 дні». «Добре, тату». Василинка сіла собі в бричку і коні рушили. Спочатку, як всі люди, їхали дорогою. Потім бричка піднялася вгору і полетіла, наче птах. Довго неслася у повітрі, доки прилетіла до кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед нею утворилася сама. Василинка скочила з брички, думаючи, що сестри вийдуть зустрічати, але ніхто її не зустрів. Здавалося, у замку не було живої душі. На даху тільки каркали ворони. Василинка напудилася. «Де мої сестри?» А Ольдеквіт гейби крізь землю провалився разом з бричкою і кіньми. Дівчина почала бігати по хмурими коридорами, заглядала у темні кімнати. «Марійко, Ганусю!» Ніхто не озивався. Сіла собі на холодний камінь і ревно заплакала. Довго текли з очей гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилася бабка, стара-престара. «Чого ти плачеш, дівчино?»
Як мені не плакати, коли Ольдеквіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно? Він кудись утік, а я лишилася сама на студенім камені. Що маю робити? Сестер своїх не скоро побачиш. Ольдеквіт – великий кат. Він їх мучить у чорних пивницях. І тебе таке чекає. Ні, бабко, я втечу. Звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. То що мені порадити, бабко? Старадила їй тонкий поясок. Забережись і будь смирною перед Ольдеквітом. Коли скаже, аби ти стала його жінкою, засунь ліву руку під поясок і дай свою згоду. Говори, що ти кохаєш його душе, ніж свого тата і сестер. Запам'ятай добре. Роби все, тримаючи ліву руку під пояском. Він має чарівну силу, це пояс добра. Дякую вам, бабусенько, сказала Василинка. Бабка зникла так, ніби їй не було. Дівчина заперезалася чарівним пояском і стала чекати свого ворога. Увечері вернувся Ольдеквіт. Одразу каже Василині: «Будь моєю жінкою!» Дівчина засунула ліву руку під поясок і ласкаво йому відповіла: «Усе життя буду вірною дружиною!» «Як ти мене кохаєш?» «Дужче, ніж свого тата і сестер!» «Маєш щастя, такої жінки мені й треба!» – втішився Ольдеквіт. Василинка зварила вечерю, Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав: «Оце ключі від усіх дверей, що в моєму замку. Але ти не заходь до кімнат, я привезу тобі усього, чого лише захочеш. Я їду в світ на цілий тиждень. Дивись, аби тут не пропало ані ниточки». «Буду пантрувати, мій господарю». Ольдеквіт утішився, що має таку жінку, сів на бричку і помчав. Василинка не могла заснути. Вранці вийшла у садок, лягла на траву і заплакала. З-під землі почувся голос Марійки і Гануці. «Тату наш рідний, врятуй нас від цього Ольдеквіта! Скільки ми будемо мучитися у тих темницях?» Василинка схопилася і пішла до замку. Блукала по кімнатах, шукала сестер, та всюди були тільки купи золота і діамантів. Наступної ночі у вісні знову показалася їй бабка. Вона сказала: «Відімкни двері у підлозі 12-ї кімнати». Василинка прокинулася і почала шукати 12-ту кімнату. Коли знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, подивилася униз. Там три легені були прикуті ланцями до залізного пня. Один із них побачив Василинку і попросив: «Дівчино, принеси мені на хвильку мальоване горнятко. Спрага мене замучила». Василинка знайшла у покоях чарівне мальоване горнятко. Спустилася драбиною в підвал. Легінь напився і одразу вчинився силачем. Сіпнув ланці і відірвався від залізного пня. «Дівчино, дай мені напитися з мальованого горнятка», – попросив другий хлопець. Василинка не пошкодувала і йому водиці. Той напився, теж набрався сил, сіпнув ланці і відірвався від залізного пня. «Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага, дай мені напитися з чарівного горнятка», – озвався і третій. Василинка і йому допомогла. Коли всі три парубки скинули з рук ланці, дівчина спитала: «Чи не знаєте, легіники, де мої сестри?» «Твої сестри під залізним пнем. Дай нам ще напитися, і зараз їх побачиш». Легіні напилися і відкотили у куток залізного пня. Під ним були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і подивилася униз. У темній темниці сиділи і плакали її сестри Маріка і Гануся. Легені спустилися драбиною туди і винесли їх. Василинка тішилася сестрами, навіть не почула, як повернувся Ольдеквіт. Він ледве ноги приволік. Хотів було напитися з мальованого горнятка, та не знайшов його в покої. Ліг і заснув міцним сном, аби хоч так відновити силу. Василинка позамикала золотими ключами всі двері в палаці, навіть оті, де спав Ольдеквіт. Відчинила залізну браму, і всі шестеро пустилися тікати. Так бігли, що землі не чули під ногами. Через якийсь час добралися до темного лісу. Раптом в повітрі щось страшно загуло. «Це Ольдеквіт», – сказала Василинка з острахом. Напилися водиці з мальованого горнятка і побігли швидше. Але хіба можна втекти від Ольдеквіта? Під розсохлими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернена передом до них. «Наче золотий ключик! Нате, золотий ключик, і забіжіть туди!» – сказала Василинка Легіневі, який тримав за руку Марійку. Вони увійшли у хатку і замкнулися тим ключиком. Інші напилися водиці з мальованого горнятка і побігли далі.
Ольдеквіт сердито, аж іскри з нього сипали, спитав хатку: «У тебе не сховалася Марійка з Легінем?» Хатка покрутилася на курячій лапці і обернулася до нього задньою стіною. «Я в тебе спалив, але не маю зараз часу!» – крикнув Ольдеквіт і пустився далі. Повітря гуділо, а земля дудніла. Та перед тікачами гей без-під землі з'явилася хатка на качачій лапці. Василинка глипнула на Легіня, який тримав за руку Ганусю, і сказала: «Візьміть золотий ключик, сховайтеся в цій хатці!» Легінь завів з Ганусею в хатку і замкнув двері за собою. Через якусь хвилинку Ольдеквіт опинився перед вікнами і питає: «Хатко, до тебе не забігала Гануся з Легінем?» Хатка покрутилася на качачій лапці і обернулася до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, хатко, але часу немає!» – крикнув Ольдеквіт. Василинка і її Легінь напилися водиці з мальованого горнятка і побігли з усіх сил. Лісом гей безстрашна буря летіла. Глиба на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягла парубка за собою і шусті з ним у хатку. Замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Ольдеквіт питає: «Скажи, хатко, Люба, до тебе не забігала Василинка зі своїм Легінем?» Хатка покрутилася на гусячій лапці і обернулася до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, хатко, але зараз немає часу, мушу їх зловити і в морі втопити!» Ольдеквіт ще довго біг, доки опинився на березі синього моря. Став там, роздивився на всі боки, але ніде нікого не побачив і тріснув від злості. Сестри віддалися за тих легінів, з якими втікали. Довго жили у своїх хатках, дітей бавили і казку їм розповідали про чарівне горнятко. Дякую вам за те, що слухали мене. А зараз я йду до своєї донечки розповідати їй казочку або йти на вулицю погуляти. Дякую вам за увагу. Дякую, що слухали аж цілих 11, майже 12 хвилин. І почуємося в наступних наших відео, де будуть усе і нові казки. Дякую вам за увагу. Діліться своїми враженнями в коментарях, можливо, вам хочеться прочитати ще якусь казку, або ви маєте якісь ваші улюблені казки. Буду вам вдячна за ваші коментарі. Дякую вам і почуємось. Па-па!